Паводки та кліматичні зміни, відсутність надійних захисних споруд, забруднення водних ресурсів органічними, поживними та небезпечними речовинами, засмічення русел та берегів річок, а також фінансування вирішення цих питань – такі актуальні проблеми басейну річки Тиса обговорили на семінарі. Цей захід має на мету залучити всіх головних водокористувачів, представників сільського господарства, лісівництва, рибників, всіх, які мають відношення до води, залучити їх до нашого проєкту, залучити до складання плану управління водними плану управління басейном річки Тиси. Семінар з водокористувачами у Мукачівській ратуші – чергова зустріч, який передував захід в місті Ужгород і найближчим часом пройде у місті Тячів, аби обговорити та врахувати всі аспекти і пропозиції вирішення водних проблем Закарпаття при підготовці плану управління басейном річки Тиса. Щоб цей план ліг в основу діяльності кожної практичної галузі. Я покажу, що ми всі дотичні до водних проблем, починаючи від маленької дитини і кінчаючи великим підприємством і територіальною громадою. І ми хочемо впровадити той європейський принцип, який сьогодні існує в європейських країнах. Тобто це принцип басейну управління. Ми згідно європейської класифікації, от басейн річки Тиси, це суббасейн басейну Дунай. Діло в тому, що в басейні Тиси 5 країн відносяться сугубо до басейну Тиси. І якраз ми по басейну Тиси, я кажу, от лозунг такий, що ми одна із 5 країн, якими должен зробити цей план. Румунія, Угорщина, Словаччина, Сербія та Україна – 5 країн, один басейн, один підхід – лежить в основі проєкту «Joint Tisa», представники якого долучилися до підготовки плану управління басейном річки Тиса та, власне, взяли участь у семінарі. Проєкт має на меті скоординувати зусилля 5 країн для вирішення екологічних проблем, які існують в басейні Тиси. Тобто ідея є координація і відповідна консолідація фінансів для вирішення проблем. Наразі йде мова означити, які існують екологічні проблеми і як ефективно ми можемо їх вирішити. Тобто зацікавлені сторони запрошені до діалогу. Вважається, що лише із допомогою зацікавлених сторін всіх водокористувачів басейну ми можемо визначити цю проблему і знайти відповідне ефективне рішення. Національні плани управління басейном річки Тиса 5 країн війдуть в інтегрований план, який реалізуватиметься за кошти Європейського Союзу.